Ваші фото можуть опинитися у порноколажі і бути розіслані друзям та знайомим, а по телефону дзвонитимуть невідомі з погрозами. До таких методів нині вдаються колектори. Причому борги вибивають не тільки із самих боржників, а й з їхніх знайомих чи навіть сусідів. Проте експерти наголошують, що це кримінал, і дають поради, як осадити нахабних колекторів. Декілька місяців тому Ірина стала заручницею колекторів, бо нібито колишня родичка взяла позику в мікрофінансовій установі. Дівчину, яка до боргу абсолютно не причетна, почали тероризувати повідомленнями. Врешті помістили її фото в порноколаж, вказавши їй адресу, номери телефонів батьків і пригрозили все це опублікувати. Вони почали розсилку, на скріншотах було чітко видно, кому вони відіслали з друзів, партнерів, вже кому пішло. У мене перша реакція була шок, потім сльози, це вже просто вдарило по репутації. Жертвами колекторів стала і киянка Тетяна. Півроку її тероризують телефонними погрозами, аби та вплинула на свою сусідку, якої жінка взагалі не знає. На мої розмови про те, що ми такої не знаємо, кажуть, так ви все рівно повинні її знати, бо вона ваш номер казала. У період карантину такі вимагачі лише активізувалися, та це не означає, що ви маєте віддати чужі борги. Експерти нагадують, залякування, погрози, шантаж – це кримінал. У такому разі варто записувати всі телефонні розмови та зберігати скріни листування, аби мати докази злочину. Ще одна порада фахівців – не мовчати. Усіх родичів, знайомих і колег на роботі попередити про свавілля колекторів. Об'ясніть, що дзвонять мошенники, тому що це дійсно так. До момента того, как они не могут подтвердить свою личность, человек, требующий что-либо от другого человека, является мошенником, либо уже вымогателем. А ще варто поскаржитися до Нацбанку та у Всеукраїнську асоціацію фінансових компаній. Ми працюємо всередині, ми знаємо кожну фінансову компанію, ми знаємо, з ким вона працює, ми знаємо, як провести правильне розслідування і як швидко вирішити питання. Навіть були випадки, коли ми виключали з асоціації певних членів за негідну професійну етику. Бо сподіватися на поліцію марно, адже там розуміють складність таких справ і намагаються їх не реєструвати, кажуть юристи. Мы пытались когда-то работать над этим направлением, но у нас не было ни доказательств, которые люди пишут. Пытались возбуждать уголовное дело, но они все так же и умирали в райотделе. И любые статьи, под которые хоть как-то можно классифицировать такие вещи, ну максимум это хулиганство какое-то. И все, и оно, ну вот оно не будет расследовано. У поліції нарікають на зв'язані руки, бо діяльність колекторських організацій в Україні не регулюється законом. Тож, користуючись цим, з українців вибивають гроші будь-якими методами. Торік у грудні законопроєкт про захист прав боржників депутати підтримали в першому читанні. Сподіваються, до літніх канікул затвердити його остаточно і чітко виписати їхні права та обов'язки. Перше, внормовується саме поняття, що таке є колекторська діяльність. Вони не можуть вводити в оману і розповідати, що з вами відбудеться. Вони не можуть погрожувати ні вам особисто фізично, ні вашим родичам. А поки домагайтеся максимального розголосу через соцмережі. Зокрема, Ірина таки дочекалася вибачень від мікрофінансової установи, яка розірвала угоду із сумнівною колекторською фірмою. І тепер жінку ніхто не тероризує. Христина Влачанська, Василь Сефенюк, Тетяна Дуцяк, Факти ICTV.